Про те, що дочасні вибори до Верховної Ради України будуть непрості та брудні, стало зрозуміло, коли народні обранці не захотіли міняти виборче законодавство. Відхилили чи не десяток запропонованих проєктів. Це у Вінниці пригадав Олександр Черненко. Тепер, каже політичний експерт, по партійних списках конкуренція проходить відносно нормально, а на мажоритарних округах справжня вакханалія. Попри закон підкуповують виборців. Міністерство внутрішніх справ відкрило понад 170 справ, але жодного гречкосія не затримали. Підкуп став ключовою, якщо не головною проблемою цих виборів. Я поїздив, на мажоритарних округах твориться все, що завгодно. Від таких уже звичних, це іронія, звичайно, в лапках звичних, до такого не можна звикати, але там пайків, дитячих майданчиків, якихось подарунків школам, лікарням, асфальтування, дахів, все, що завжди було, це не прямий підкуп, до безпосереднього грошового підкупу. А от Вінниччина на цьогорічних перегонах не пасе задніх за кількістю чорного піару. Днями незвичайний лист отримала редакція газети «Місто». У ньому нікому невідоме піар-агентство пропонувало розмістити матеріал про Руслана Демчака, який зараз балотується в народні депутати від блоку Петра Порошенка по мажоритарному округу номер 18. Текст статті – відверта чорнуха. Чому ж саме за тиждень до дня виборів кандидатові пред'явили список звинувачень без доказів – зрозуміло. Виборець не буде шукати правди, а претендент на мандат не встигне її довести. Чорний піар, він менш ефективний, я б сказав, ніж підкуп, він взагалі не ефективний. Ті штаби, які поширюють чорний піар проти своїх опонентів, це означає, що в них агонія, що вони не можуть виграти вибори, і це вже такий, знаєте, фол останньої надії, застосування таких брудних технологій, і, як правило, тих, хто застосовує ці технології, не рятують. Але, звичайно, перше, вони затьмарюють сам виборчий процес. Владислав Телень стверджує, що у політичних партій необхідно забрати функції формування виборчих комісій. За 10 днів вони змінили вже п'ятий склад. Ми не можемо говорити о преємственності, ми не можемо говорити о якомусь нормальному документообороті, ми не можемо говорити о якійсь нормальній підготовці к виборам, якщо комісії постійно впливають, тобто состави міняються. І ти починаєш вчити якісь одні состави комісії, і, скажімо, стараєшся, тратиш ресурси, даєш знання, а в результаті ті люди, які реально потім будуть проводити вибори, в лучшому випадку вони прочитали якусь маленьку брошурку, а в худшому випадку вони просто в день виборів починають вже ізобретати паровоз і проводять вибори, і проводять підсчет голосів так, як їм це кажеться правильно. Не в останню чергу фахова непідготовленість членів комісії впливає на підрахунок результатів голосів, запевняє експерт. Якби ним займались професіонали, новий склад парламенту, центр виборчком міг би оголосити не за тиждень, як зазвичай, а всього за 2-3 дні. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.